Красивое здоровое тело нынче в моде. Фитнес, диеты, салоны красоты. Но тем не менее, каждая из нас не застрахована от этого. Интересно, что знают женщины об этой проблеме? Давайте выясним. Здравствуйте. А давайте поговорим о здоровье женском. А почему «ой»? Вы не хотите об этом говорить? Женщина всегда должна быть здорова. Складається враження, що Людмила пропонує не поговорити про інтимне здоров'я, а просто зараз роздягнутися і показати свої проблеми. Грустно. Да не пугайтесь, не убегайте. Я поговорить з вами хочу. Да. Вот о такой проблеме. Это полное выпадение женских половых органов. Угу. Спасибо. Стесняется. А, наверное, не случайно. Страшною картинкою замість жінок почали цікавитися чоловіки. Ми говоримо о женском здоров'ї. А от мені цікаво, що знають об этом мужчины. Дуже страшний рисунок. Правда. От із-за чого у женщин это бывает, как вы думаете? Я думаю, женщина, наверное, себя не любит. Это главная причина. Ну а вообще? А вообще? Наверное, половая жизнь какая-то. За статистикою, опущення цих органів мають 10% серед жінок віком до 35 років, 40% до 50 років і понад 60% у віці після 50. Упаси мене Бог від общення з такими жінками. А ви знаєте, як предупредити таку проблему? Звісно, знаю. Як? Не пити, не курити і, упаси Бог, половые излишества. Как раз ношение тяжести более пагубная привычка, чем половые излишества. Я смотрю, вы так нагрузились. Да. Вы не знаете, чем грозит женщине вот так вот нагрузиться, а? А чем это? Это же выпадение матки, да. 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 Берегите себя. Ой, не знаю. Не знаете? И знать не хочу. Розрізняють 4 ступені опущення органів малого тазу. Перший – шийка матки опущена, але не виходить з вагіни. Другий – шийка при навантаженнях може виходити назовні. Третій – частина матки виступає з вагіни. Четвертий – матка повністю випадає назовні. Ой, страшна картинка, правда? Да. Людмила показує людям фотографію найстрашнішої, останньої стадії хвороби. А вони дивують її своїм ставленням до проблеми. От нас не зависить здоров'я, взагалі-то. Да ви що? От така проблема в першу чергу залежить від нас. Тому що кожна жінка може предотвратити от таку проблему. Запущені форми випадіння вилікувати можна лише хірургічно, видаливши матку. Проте на початкових стадіях та у якості профілактики єдине лікування – інтимна гімнастика. Слышали про гімнастику для інтимних мышц? Нет. Как вы думаете, для чего занимается гимнастикой для интимных мышц? Слышали о таком? Слышали. Занимаетесь? Мам, я перезвоню. На жаль, на вулиці розмова про інтимне здоров'я не склалася. Тож Людмила вирушила туди, де жінки, можливо, будуть більш зговірливі. Как вы думаете, что это такое? Уже как страшно. А вы слышали о такой проблеме, как слабость мышц тазового дна? Честно, нет, первый раз слышу. А опущение? Вот такое вроде слышала, да. Опущення матки небезпечне зміщенням внутрішніх органів, що порушує їхню роботу. Розвивається цистит, запалення нирок, запори та нетримання сечі. А ви знаєте, із-за чого це буває? Возможно, может, если неправильно подобрать белье. Правильно подобранное белье может это скрыть где-то. Потому что когда вот такая проблема, уже как-то не хочется и украшать свое тело. Там уже нужно говорить о каком-то утягивающем специальном белье. У нас приходят женщины с такими вопросами, которые есть ли белье специально такое подтягивающее. Система підтримки органів тазового дна складається з 3 шарів м'язів. Поверхневий шар – 4 м'язи, до яких входять зовнішні сфінктери. Середній шар – сечостатева діафрагма, крізь яку проходять сечівник та піхва. Глибокий шар – діафрагма тазу. М'язи тазового дна беруть участь у регуляції внутрішньочеревного тиску, а також є опорою і для інших внутрішніх органів.
Женщина должна следить за тем, чтобы у нее были крепкие мышцы таза. Так. Нужно делать гимнастику. А вы делаете такую гимнастику? Делаю, потому что у меня тоже эта проблема немножко есть, у меня опущение. Інтимна гімнастика відома жінкам ще з прадавніх часів. У східних культурах це вміння вважалося справжнім мистецтвом. І знання передавалося з покоління в покоління. Ви робите такі упражнення? Да? Так, може, пойдете з нами на тренировку і похвастаєтесь? Готові? Ну, не знаю, як нас похвастатися, ну, з удовольствием. Ну, по крайній мірі, убедиться в тому, що ви все робите правильно. З удовольствием. Нет, я не готова. Хотите попробовать и научиться? Ну да, интересно. Новое всегда интересно. Здається, ми прийшли за адресою. Тут жінки більше піклуються про власне здоров'я і з захопленням погоджуються навчитися інтимній гімнастиці. Что же делать, чтобы избежать появления всех этих ужасных проблем? Мы научим вас. Смотрите нас дальше.